За бюджетною програмою на ремонт 209 кілометрів траси Мукачево-Рогатин запланували виділити 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Частину цих коштів витратять на капітальний ремонт 50 кілометрів автошляху у Рахівському районі, з якого, власне, і розпочали роботи. Сьогодні розпочато будівництво цієї дороги з рахівської сторони. Всі рахівчани дуже раді, тому що капітальний ремонт дорожнього одягу дороги державного значення Мукачево-Рогатин проходить саме з рахівської сторони. Саме завдяки ініціативі народного депутата України Василя Васильовича Петьовки капітальний ремонт дорожнього одягу дороги державного значення розпочато з рахівської сторони. Сьогодні це одна із найкращих доріг в області. Водії, що їздять трасою міжнародного значення Київ-Чоп, про таке покриття поки тільки мріють. Капітальний ремонт дороги державного значення Мукачево-Рогатин розпочали ще кілька тижнів тому у межах Рахова. Наразі дорожники дійшли вже до села Костелівка. І до 2018 року мають відремонтувати усю трасу. Роботи виконує івано-франківська фірма-підрядник ПБС. Працюють дорожники за технологією «Холодний ресайклінг». Сьогодні у межах Рахова покриття вже ідеальне, принаймні на перший погляд. Асфальт тут значної товщини, та виявляється, це тільки подушка і перший шар покриття. Невдовзі мають встелити і другий. Це ще не завершені роботи. На це покриття ще має укластися кінцеве гладке покриття. Ну, звичайно, про такий стан дороги на Рахівщині, в Рахівському районі, в Закарпатській області ми тільки могли мріяти. Жителі села Костелівка не можуть натішитися новою дорогою. Дуже гарна дорога, порівняно з тією дорогою, яка була, це ж аж не схоже на наше село. Особливо після зими, коли сніг, то вся дорога була в ямах, і не дуже була погана дорога, особливо так, як ти їдеш в автобусі кожного дня на роботу, дуже погано. І шоферовий, яка напряжна дорога, і так само і пасажирам. Як запевняють у службі автомобільних доріг області, до кінця наступного року таким буде увесь автошлях державного значення Мукачево-Рогатин. Тож варто сподіватися, що фінансування дорожньої програми буде стабільним. Дорога буде у такому стані не один рік, а 1,5 мільярда коштів платників податків не викинуть на вітер.